Хмари, прохолодний вітер і 19 градусів тепла. Закарпатці нарешті відпочивають від нестерпної спеки. Минулого тижня температура могла сягати понад 30 градусів. Зараз в регіоні комфортна погода. Денна температура тримається в діапазоні 16-21 градусів тепла. Містяни та гості міста погодою задоволені і діляться своїми вподобаннями. Погода дуже гарна стала. Спека була дуже важко, переносилася і нами, і дитиною. Зараз дуже задоволені. Дуже гарно. Не жарко. То воно якби краще. Більш комфортно себе почуваєш. Супер. Добре, і коли жарко, і добре, коли трошки все в міру. Люблю жарку, погоду люблю. Свіжо. Люблю дощ. Все добре. Наразі синоптики спостерігають північно-західний перенос повітряних мас. Тобто комфортній прохолоді закарпатці можуть завдячувати надходженню холодних повітряних мас з території Польщі та Балтики. Внаслідок цього відбулося пониження температури повітря на території всієї Закарпатської області. Температури повітря вночі по всій території області ми очікуємо у діапазоні 10-15 градусів тепла. У горах подекуди 6-8 градусів тепла. Щодо денних температур повітря, то вони очікуються в діапазоні від 16 до 21 градус тепла. На високогір'ї подекуди до 8-9 градусів тепла. Щодо опадів, то фактично кожен день, кожну добу, вірніше, будуть фіксуватися короткочасні дощі по території області. Помірні, місцями подекуди значні, тобто трошки більше 15 мм опадів за 12 годин і менше. Небезпечних метеорологічних явищ на Закарпатті не очікують. Хіба що окремі грози. Це друга половина дня, коли будуть розвиватися конвективні процеси. І фактично шквалисти пориби вітру подекуди під час гроз 15-20 метрів за секунду. Ну і все, більше ніяких таких небезпечних явищ. На високогір'ї ще може формуватися туман видимістю 50-500 метрів. І все, ось така погода. Така погода в області триватиме до 14 липня. Далі розпочнеться надходження теплих повітряних мас з півдня Європи. Температуру в день очікують в діапазоні 25-30 градусів тепла, а на високогір'ї – 15-20. Нічна температура, відповідно, підвищиться до 15-20 градусів тепла.